Посмотри, как эта одежда смотрится на мне. Чем ты занимаешься? У тебя же еще уроки. Есть, конечно. Просто хотела подобрать удобную одежду. А это идет мне? Или у меня есть белый спортивный костюм? Можете его надеть? Джансу, ты понимаешь, что ты идешь заниматься спортом? Ты умеешь поддержать бедную Джансу. Умеешь смягчить удар. Ладно. Мы и так неважно ладим с тобой. Давай не будем усугублять дальше. Спасибо. Я с хорошим настроением проснулась сегодня. Я начинаю новую жизнь. Я войду в новую среду общения, а ты опять все испортила. Послушай, Джансу. Я поддерживаю твое решение заняться спортом. Даже если ты это делаешь ради Эмира Сарафоглы. Поэтому не делай проблему из-за этого. Хорошо? Иди, репетитор пришел. Дивись або впадеш. За собою стеж. Аллах, Аллах. Ох, Джансу, яка ти занудна. Скільки нам іще тут стерчати? Ми були на усіх тренажерах. Поки він прийде, від мене нічого не залишиться. Ну, добре. Принаймні, я спробувала. Ти подивися. Приходять сюди, а тренуватися зовсім не вміють. Знайшлася принцеса спорту. Ну, все, ходімо. Так, це справді чудова новина. Ноги аж відвалюються. Ти просто не звикла займатися спортом. Нічого. Зрештою звикнеш. Як же це важко. Будуть сьогоднішні результати. Із боксерами триває запекла боротьба. Шановні глядачі, ви обов'язково... Джансу, іди відчини. І ноги розімнеш. Щодня ми за тобою чекаємо, хто ж стане переможцем. Та Іонуц, Георге Румунія. Попереду ще не один бій. А як твої справи? Добре, дякую. А Фаріха? Як вона? Та нічого, нормально. Здрастуй, Мехмете. Ну що, ноги болять? О, ще і як. У мене теж. Що таке? Ви захворіли? Ні, ми не хворі. Перетренувалися. Ну все, бувайте. Бувай. До зустрічі. То як справи у твоєї сестри? Кажу ж, нормально. Я чула про заручини. Це що, правда? А, так. Фаріха заручилася. Ми просто не встигали вас запросити. Мої вітання. Дякую. Фаріхи були заручені. Що я можу тобі на це відповісти? Який завершився нокаутом. Це було незабутнє видовище. Шалений розпродаж. Знижки до 50%. Хто ж мені ще, крім магазинів, напише? Забула, забула, я забула, забула, забула про мамині роковини. Ні, добре, забула.
Річниця смерті буде завтра. Так, але я забула все купити. Я зовсім забула підготуватися. Як я могла забути? Я забула про свою маму. Як же я могла? Як я могла забути? Джансу, але ж це не поминальний тиждень. Я думаю, що твоя мама на це не образилась би. Ти сама подумай, життя воно триває. Що, життя триває? Так, твоє життя триває, так, пані Санем? І наше життя триває, як ти хочеш. Але ні, нічого в тебе не вийде. Я не дозволю тобі всім тут заправляти, чуєш? Ти пам'ятала про річницю і не нагадала мені. Піду заспокою. Вы можете подписаться на наш канал, чтобы смотреть больше видео, включить уведомления, чтобы смотреть первыми.